Всім привіт від компанії MCL. Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу розповісти вам про сертифікацію відповідно до стандартів ІСО 14000. І сьогодні мова піде про стандарт ІСО 14001. Цей стандарт складається з сукупності вимог та рекомендацій щодо екологічних аспектів системи управління. Він підтверджує, що власник такого сертифікату виробляє не тільки. Товари належно якості та безпечності, а ще й екологічно чисті. І це означає, що під час виробництва перевезення або продажу таких товарів не було завдано шкідливої шкоди навколишньому природному середовищу. А у 2015 році вийшла оновлена версія цього стандарту, під час якої внеслись деякі зміни до нього, що тільки підтвердили незамінність даного стандарту як визнання екологічних аспектів. В стратегічному управлінні вашої компанії. на території України було розроблено та інтегровано даний стандарт в витчизняну систему законодавства під таким ДСТУ, як система екологічного управління, вимоги та настанови щодо застосування. І вже з липня 2016 року він вступив у дію. А сертифікації відповідно до ISO 14001 є добровільною. Але українська система контролю за сертифікацією передбачає для деяких видів діяльності обов'язкове її проведення. А саме для таких, що виробляють певні продукції або речовини, що можуть руйнувати озоновий шар, технології, які можуть бути екологічно шкідливими під час їх застосування в дослідних та лабораторних центрах, також під час транскордонного перевезення відходів. А також для торгівлі деякими представниками флори та фауни, що знаходяться під загрозою зникнення, та ті, що знаходяться під захистом конвенції по міжнародну торгівлю видами дикої видами флори та фауни. Компанія MCL здатна на професійному рівні оцінити вашу діяльність та проаналізувати її відповідно до діючих вимог стандарту ISO 14000. А також за необхідності ми можемо надати вам консультації щодо досконалення екологічних аспектів вашої діяльності, а також запропонувати вам вирішення певних питань щодо відповідальності за охорону навколишнього природного середовища та розробити індивідуальні проєктні рішення. Дякую за увагу!